І це Національна гвардія, Служба безпеки, пагранічна служба працює вже 2 тижні в повищеному контролі безпеки. Ми працюємо як над тим, щоб не допустити столкновення між болівщиками клубів «Реал» і «Ліверпуль», так і по виявленню любих інших людей, які хотіли б використовувати даний спортивний праздник в яких-либо диверсійно-терористичних цілях. Сам стадіон буде знаходитися під тройним кольцом охорони, використовуються самі сучасні технології, приїжджають сотні європейських спеціалістів по безпеці, які будуть допомагати проводити перевірку лиць, які приходять на матч, щоб у них не було заборонених предметів. Ми не знаємо, що в головах у терористів, але повірте, і служба безпеки, і поліція роблять все, щоб предотвратити будь-якого роду диверсійно-терористичні акції.